Тож ми вітаємо вас, друзі, в студії ютуб-каналу журналу «Дніпро». І сьогодні у нас в гостях письменниця, авторка видавництва видавничого центру «Академія» Марта Гулей. Марта, я вас вітаю. Добрий день. Марта, нещодавно я почитав вашу книжку. Називається вона «Ніч із 19 днів. Пригодницька повість». Прочиталася вона на одному диханні. І написана вона дуже так майстерно, філігранно. Видно, що ви попрацювали добре над текстом. І в тексті фігурує така собі загадкова компанія, яка всіх перетворює на зомбі. Ну, це трошки спойлер. Ну, як без цього. І прикметно в мене виникає питання, чи, можливо, з якогось кінематографу, чи з якихось інших літературних творів з'явився цей образ Медени, яка, по суті, намагається зомбувати людей. Образ Медени, взагалі, він збірний образ. Ну, тобто, всі люди люблять якісь теорії змови. Я також не виняток, я люблю теорії змови. І образ Медени, він збірний повністю і з кінематографа, і з книжок, і також дуже популярно було, як тільки в нас почався карантин, дуже в нас популярно було нагнітати оцю обстановку про змову фармкорпорації. Я подумала, ну, можна зробити якийсь варіант в літературі. До речі, ну, я вже знайомий з авторами вашого видавництва, зокрема з Оксанією Бурлакою, з Юлією Чернієнко. З Оксанією Бурлакою ми робили презентацію спільну в книгарні «Сяєво», яка пройшла успішно, і продажі були, і люди прийшли, хоча локдаун. Так от, Оксанія мені говорила, що вона, ну, не тільки мені, а й люди на презентації, що вона шукала спеціально там, ну, в неї, трошки скажу, твір присвячений руферам, і вона спеціально знайшла реального руфера, який там лазить по дахах, і з нього конструювала образ. А от у вас, тобто в повісті фігурує Діана, Владислав, інші підлітки, ви так само, наприклад, ну, чи, а може не так само, конструювали ці образи з реальних людей? Це все збірні образи. Я слідкую за підлітками, ну, тобто я підписана на них в Тік-Току. Я підписана на них в Тік-Току, трохи читаю їх в Інстаграмі, але не можу сказати, що є якийсь повністю реальний прототип. Ну, тобто, скоріш за все, це просто збірні образи, і в них є навіть трохи з мого підліткового віку і трохи з сучасних підлітків, бо мій підлітковий досвід вже трішки застарілий. А які, до речі, от сучасні тренди в підлітковому досвіді, підліткові такі тренди в підліткових, ну, підлітка взагалі, тому що все так. Ну, взагалі, сучасний підліток став розумніший, ніж були ми. Тобто, ну, тобто він, в нього є... Раніше були тупіші, так? Ми були трішки тупіші. Ні, в нього стало дуже багато доступу до інформації. Ну, тобто в нього є інтернет, в нього є Ютуб, і він там може переглядати як наукові канали, так він може дізнаватися якусь нову інформацію про книжки, літературу. Ну, тобто вся інформація до нього вже приходить згрупована, і він її отримує, так можна сказати, на блюдечку. І з того виникає... Ще одне питання. Зараз підлітки мислять кліпово. Ну, тобто, так, не тільки підлітки, до речі. В них кліпове мислення, і відповідно вони хочуть літературу така, яка буде читатися легко, і яка буде їх наповнювати яскравими образами. Оце те, що я почерпнула в підлітків, що їм потрібно подавати в тексті образи так, ніби вони дивляться серіал, відосики. І є гарантія того, що вони почитають саме так. А тобто, якщо текст буде, скажімо так, трошки з іншим контекстом, літературним і іншим таким, ну, манерою письма іншою, то, по суті, вони... Якщо він буде переповнений, вони не будуть його читати, якщо він буде переповнений описами. Якщо буде дуже мало діалогів, на противагу навіть дуже красивим, дуже розгорнутим описом, вони, в кращому випадку, вони просто прогортуватимуть сторінки. В гіршому випадку, вони закриють книжку і ніколи не повернуться до цього автора. А у нас дві книжки, пригодицька повість ваша, яка називається, як я вже сказав, «Ніч із 19 днів». А, до речі, чому така назва, чому саме це число таке 19, чи є якісь такі там контексти нумерологічні або, можливо, якісь інші контексти, які я не знаю. Нумерологічних контекстів немає, 19, тому що Влад проходить 19 днів от до... фіналу, не буду спойлити, що відбулося в фіналі, проходить 19 днів. Перший варіант назви був «Поза контролем». Ну, тобто, як двоє підлітків залишилися поза контролем корпорації.
Але пізніше, буквально в останній день, Василь Іванович, це видавець, Теремко, передаємо полум'яний передаємо привіт, вирішив змінити назву на «Ніч 19 днів», вона ніби загадковіше. Так, у нас ще на столику друга ваша книжка. А, до речі, Марта Гулей, ви також є автором ще однієї книжки, бо я монтував запис із Василем Івановичем. Там ще одна фігурова книжка в одне з таких. Ну, у нас тут її немає, поки не будемо її про неї говорити. А якщо захочете, то скажете. А книжка наступна ваша, це «Коли приходить Ві». Що це за такий загадковий Ві? Це повість-трилер. Тут чоловік з двома дітьми. Розкажіть більше про неї, як вона писалася і що це за Ві такий загадковий? Взагалі, ця книга про реальний психічний розлад. Тобто, так. Ну, там з самого початку буде зрозуміло, який це психічний розлад, бо я не так хотіла тримати інтригу, щоб людина розгадала, який психічний розлад, як я хотіла показати, з чого саме він формується. І Ві – це те, що живе в людині. Ну, тобто, те, що можна пробудити певними тригерами. І от в нас є головний герой, чоловік, молодий чоловік, в нього немає імені, я спеціально залишила його безіменним, для того, щоб показати, наскільки він розчинився у цій Ві. І є його така дивакувата подруга Ві, він дружить з нею з 5 років, в 5 років в нього сталися такі справді дуже травматичні події. Його батько виявився вбивцею, він напав на них з мамою, і хлопчик з мамою потрапляє в лікарню. Поки мама була зі струсом голови непритомна, з хлопчиком знайомиться дівчинка. Вона представляється Ві, і вони починають дружити. Дівчинка в його житті то зникає, то знову з'являється. В нього дуже багато з мамою переїздів, але Ві завжди от з'являється в тяжкі моменти. І основне завдання оцієї дівчинки Ві, вона не такий стандартний персонаж, як от жахастику, який там хоче вбивати, її завдання захистити цього хлопчика. Ну, тобто... Таке позитивне завдання. Так, позитивне завдання, яке виливається в негативні дії. А цікаво, що... Ну, це те, що рукопис... Це так, книжка вийшла в видавництво Академія. Ви вже давно співпрацюєте з видавничим центром Академії? Ми почали співпрацювати з оповідання, це було 3 роки тому. Потім вийшла моя перша повість, потім «Коли приходить Ві» і оце новинка. Я поставив сценарій таке питання, чи Ві схожий чимось на Буку у Стівена Кінга. У Стівена Кінга є таке оповідання, такий собі фігурує Бука, він там лякає дітей, вилазить з цього. А з шафи і там, ну, словом таке, не буду теж все розказувати, може теж хто захоче почитати це оповідання. А чи є якісь перетини, перегуки з, взагалі з творчістю цього видатного майстра хорор оповідань і романів у вас? Ну, з творчістю Кінга, ймовірно, є. Можливо, я їх так не бачу, тому що коли свої твори читаю, то воно не видно. Але з творчістю Кінга точно є, тому що я дуже люблю Кінга, часто його перечитую, читаю. Чи схожа Ві на Буку? Напевно, ні. Тому що Ві, ну, в неї інше завдання. Ві захищає. А взагалі, от я помітив таку тенденцію у авторів Академії, що от закінчення всі позитивні і, скажімо так, такі на мажорній ноті все закінчується. Оптимістично так, але ж насправді ми бачимо зараз те ж саме, коронавірус, епідемію, купа людей гине. І, а, до речі, от ми згадували Ксенію Бурлаку, у неї теж є персонаж Койот, також Руфер, який зривається з крана і гине. Тобто, як оце все життя корелює з текстом Академії? Ну, взагалі, тексти Академії, вони досить життєві. Ну, якщо візьмемо наших авторів, то вони пишуть досить життєві твори. От, наприклад, якщо про хіп-енд, так, більшість творів, вони мають щасливе закінчення, бо насправді читач-підліток все-таки в душі там десь надіється, він хоче, щоб все було в кінці зі всіма добре. Є твори, які не мають щасливого закінчення. От, наприклад, «Помста», твір Юлії Чернієнко, вона має 2 закінчення. Ну, тобто, кожен собі може обрати, який йому більше вподобає.
Мені подобаються взагалі недозакінчені твори. Ну, якщо так, мені подобається відкритий фінал, коли людина може собі придумати, що ж було далі. До речі, ось з вашою книжкою, яку я читав, яку я вам рекомендую, шановні глядачі, ютуб-канал «Журнала Дніпро», замовляйте цю книжку, купуйте. На сайті видавничого центру «Академія» можна спокійно замовити книжку і Марти Гулей, і інших авторів, а їх дуже багато, перелічувати тут. 28 авторів, і кожен заслуговує на увагу. Я сподіваюся, що наша це перша зустріч, ми започаткуємо повний цикл зустрічі з авторами Академії. Ще розумію, що не всі в Києві. Так, не всі в Києві. Ну, тут, на жаль, вже більше комунікаційні проблеми. Але, Марто, до чого я веду? Що от в цій книжці я теж спіткнувся з тим, що насправді я запрограмував собі інший фінал. А ви повернули зовсім по-інакшому. І це, звичайно, цікаво для читача. Так що дуже вам вдячний за це. Так, і дві книжки такі в різних жанрах. І в якому жанрі вам легше, краще працюється? Ну, на вашу суб'єктивну, звичайно, точку зору, як автора, пригодницькому або трилерному? Мені легше в трилерному жанрі. Тобто, мені більше подобається напруга, коли по-перше, я пишу, і воно проходить через мене, я не можу зупинитися, і я можу нам написати до крапки, дописати до якогось спокійного моменту. Пригодницька повість, вона цікава в написанні по-своєму, але вона в мене, принаймні, вона пишеться повільніше. Я більше звертаю увагу на те, як донести потрібну інформацію читачу. Ну, тобто, я тут більше звертаю увагу на читача. А трилер, він приходить до мене, проходить повз мене. Ну, там... Цікаво, так. Такі авторські спостереження над письмом і над самим собою. У мене виникло таке питання, не по сценарію, але теж важливе питання. А хто є вашим учителем в письменстві? Тут тяжко сказати. Я провокатор. Так, дуже провокаційне питання. Ну, насправді мені би дуже хотілося рівнятися на твори Кінга. Але це. Ага. Але я хочу трошки загострити. У нас ж теж зароджується хорор-жанри. Є фензін-підвал, з яким, до речі, працював. До речі, хочу знову прорекламувати, пропіарити свій проєкт, інфіковані горором. Заходьте, шановні читачі, глядачі ютуб-каналу «Журналу Дніпро». Дивіться наші лекції Анастасії Трофименко, хорорознавиці, яка досліджує Стівена Кінга, пише спеціальну наукову роботу по хорору. В принципі, тобто, у нас вже є певні такі, не скажу, що майстри, хорор-літератури, та? Але люди, які пишуть в цьому жанру. І які ви бачите перспективи цього хорор-жанру? Чи, до речі, ви в себе в оцю тренд цих авторів, там, ну, оцю хвилю теж якось співвідносите? Ну, намагайте з ними комунікувати, спілкуватися, друкуватися? Я насправді ще не визначилася, в якому жанрі я би хотіла працювати надалі. Мені, можливо, би хотілося увійти в дитячу літературу. Тобто ви ще себе шукаєте? Так, я ще себе шукаю як автор. Чудово. Я пробую різні жанри. Перша моя книжка «Одного дня воно розкаже» – це взагалі така дорожня пригода. Ну, тобто як road movie є, то так вона дорожня пригода. Road movie. Дорога, road. Марто, і таке питання в мене по сценарію вже про нових зірок. Ну, «Авкар зірок», звичайно, це з перспективи, сказано, що це будуть майбутні зірки літератури. І які нових імен, нових авторів засвітив видавничий центр «Академія», бо ви там працюєте, тому це логічне питання. І кого можна буде почитати в 2021 році, хто вже вийшов, хто планується? Взагалі 2021 рік – це рік дебютів в видавничому центрі «Академія». У нас дуже багато дебютів. Вийшла дебютна книжка молодої письменниці Софії Бензе. Це є збірка оповідань «На зустріч собі». Вона така гостросоціальна збірка про підлітків, дуже цікава, динамічна. Зараз вийде твір Валерії Савотіної. Він уже є, до речі, на сайті. Там ми сьогодні оголошуємо передпродаж. Чудово. Дуже скоро він вже приїде з фабрики. Це є фантастична повість про майбутнє. Також вона дуже захоплива. Рекомендую всім придбати по ціні зі знижкою, яка буде сьогодні на передпродажі, та й почитати. Пізніше в нас планується збірка страшних оповідань. Тож теж хорор, так?
там жахастиків для підлітків. І там буде дуже багато нових імен, крім вже відомих імен, як Алевтіна Шавлач. Там буде ціла низка нових імен в літературі, і ми сподіваємося, що вони продовжать свої роботи вже над власними творами. Так, дякую, що дали нам таку затравку і, скажімо так, щось таке нам дали в ефір, ну, не провокаційне, а таке, щоб захочеться подумати, почитати і купити, звичайно. Марто, я дякую, що ви завітали в студію YouTube-канал «Журнал Дніпро». Така у нас вийшла коротка, змістовна бесіда. Я сподіваюся, шановні глядачі, вам сподобається. І ви знайдете на сайті видавничого центру «Академія» книжки Марти Гулей, придбаєте їх і, звичайно, зафрендитесь Мартою. Марта дуже відкрита особистість, вона завжди радо відгукується на повідомлення, на... Ну, майстер, ну мені відгукується, не знаю, як вам відгукнеться чи ні. І тому, але молодий автор шукає себе, і, можливо, ваші якісь історії або ваші якісь відгуки, вони надихнуть Марту на нові книжки. І, Марто, я хотів би від вас останнє слово, крайнє слово нашим глядачам, щоб якісь побажання, може, привіти комусь. Ну, найперше, я хочу побажати завжди працювати над собою, завжди шукати себе. І коли знайдете себе, не зупинятися на досягнутому. Якщо ви хочете писати, пишіть. Обов'язково пишіть і знайдуться ті, які вас видадуть. Якщо хочете читати, то читайте, пишіть відгуки, розвивайтеся в цьому плані. Тобто не зупиняйтеся. Завжди рухайтесь вперед, і ви обов'язково досягнете того, чого бажаєте. І я згадав Вінстона Черчилля, який одного разу виступав перед студентами, і він сказав майже таку саму фразу, яку сказала Марта: «Ніколи, ніколи, ніколи, ніколи не зупиняйтесь. На все вам добре, любіть один одного, не хворійте, читайте Марту Гулей і книжки видавничого центру «Академія». На все вам добре. До побачення.